Готуємо матеріали. Для того, щоб зв'язати тюльпанчик, нам знадобиться маленький шматочок дроту, гачок 2,5, ножиці, маркерочок, основний колір, колір для стебла, для серединки шматочок жовтого і коричневий з бежевим для того, щоб зробити цибулинку. Тож починаємо. Розпочнемо ми з пелюстків. Я обрала для цього пряжу джинс. Ось такий гарненький в мене колір. Обирайте свою, яка вам подобається найбільше. Це напівбавовна. Нам потрібно зробити 3 маленькі пелюсточки і 3 побільші. І так, розпочинаємо з маленьких. Закріплюючу петельку робимо. І далі нам потрібно зробити 13 повітряних петель. Підтягнули. І робимо 13 повітряних петель. Тепер в другу від гачка, ось сюди, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так виглядає. Наступний ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом в наступну повітряну петельку. Далі в'яжемо 7 стовпчиків з накидом. Два. Три. 4. 5. 6. І 7. Наступний в'яжемо напівстовпчик з накидом, робимо накид і через усі протягуємо. Потім стовпчик без накиду. І в ось цю останню, але в нас вона була перша повітряна петля, ми пров'язуємо 3 стовпчика без накиду і переходимо на іншу сторону. 1. 2. І по іншій стороні переходимо на іншу сторону. 3. Знову наступно 1 стовпчик без накиду. Повторюємо нашу попередню сторону. Потім напівстовпчик з накидом наступну. 7 стовпчиків з накидом. При цьому захвачуємо ось цей кінчик, щоб сховати його. 1. 2. 3. 4. 5. 6. І 7. Знову напівстовпчик з накидом. І 1 стовпчик з накидом. Робимо з'єднувальний стовпчик з першим стовпчиком без накида попереднього ряду. Затягуємо. І будемо далі в'язати по колу. Сюди ж в цей стовпчик, який ми зробили з'єднувальний, пров'язуємо стовпчик без накиду і далі робимо до кінця рядочку. Це перший, далі другий, третій,
четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, і ще два, 11 і 12. Ось цей центральний стовпчик без накиду нам потрібно зробити 3. 1, 2 і 3. І по іншій стороні також 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Робимо з'єднувальний стовпчик з наступним. Повітряну петлю витягуємо, затягнули і все, і наш пелюсточок готовий. Відрізаємо і робимо таких самих ще 2. Всього нам потрібно 3 ось таких. В'яжемо самостійно. Наступні пелюсточки будуть побільше. Також нам потрібно буде 3. Спочатку робимо закріплюючу петлю, підтягнули і набираємо 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. В другу від гачка робимо стовпчик без накиду, потім наступну напівстовпчик з накидом, і далі 9 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Далі знов напівстовпчик з накидом, 1 стовпчик без накиду, і в останню пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. 1, 2 і 3. Переходимо на іншу сторону і повторюємо попередню. 1 стовпчик з накидом, 1 стовпчик з накидом, 1 без накида і 1 напівстовпчик з накидом. Далі 9 стовпчиків з накидом. Один, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. І 9. Далі напівстовпчик з накидом. І один стовпчик без накида в останню. Знову робимо з'єднувальну стовпчик з першим попереднього. І сюди ж ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Один, ще нам потрібно зробити 13. Один є. Так. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Всього 14. Один ми зробили, плюс 13. В ось цю центральну ми робимо 3. 1. Сюди ж 2. І сюди ж 3. І далі по іншій стороні також 14 напівстовпчиків з накидом. Накид. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. І 14. З'єднувальний стовпчик і повітряна петля. Затягуємо, відрізаємо і робимо ще 2 таких самих пелюсточка. В'яжемо самостійно. Маємо ось такий набір пелюсточок. 3 поменше і 3 побільше. Тепер нам потрібно підготувати дріт. У мене ось такий декоративний з Аврори. Червоний тільки є. Нам потрібно його шматочок. Приблизно не більше 10 см. І жовтенька пряжа. У мене це Jeans Plus 45 см. Десь приблизно будемо робити серединку. Можна взяти жовтий, але не Jeans Plus, а Jeans, якщо немає в наявності. Відрізаємо шматочок десь 45 см. А для того, щоб зробити жовтеньку серединку, нам потрібно, тримаючи за кінці цієї ниточки, починати її скручувати в протилежні напрямки. Це якщо ми крутимо до себе, це від себе. І починаємо крутити цю ниточку. І розтягуючи її при цьому, і крутимо. Або можемо тримати за кінець і інший закручувати. Гарненько скручуємо цю ниточку. Потім посерединці ми, тримаючи ось так от посерединці, відпускаємо. І у нас закручується ось така серединка. Не відпускаємо кінчики. Далі формуємо наступну. Ось так поруч. Так, тримаючи, зробимо ще третю. Так, допомагаємо собі мізинчиком. І є третя. Все, відпустили. Ось так розправили. І в нас ось така виходить серединка. Далі беремо наш дріт, згинаємо його навпіл, так, і одягаємо
одягаємо ось так між одною і іншою. Так, згинаємо. Фіксуємо гарненько і будемо наматувати на цей дріт залишки наших ниточок. Намотали, роз'єднали, намотали ось так, з'єднали і продовжуємо. Знову роз'єднали і зафіксували ось так. Ось так виглядає наша серединка. І перш ніж з'єднувати разом наші пелюсточки, зв'яжемо листочки. Починаємо із закріплюючої петлі, підтягуємо і набираємо 31 повітряну петлю. В другу від гачка ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І ще 2. 1, 2. Таким чином у нас є 3 стовпчика без накиду. Далі в'яжемо 3 напівстовпчика з накидом. 1, 2. І 3. Потім 18 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Далі 3 напівстовпчика з накидом. 1, 2, 3. Потім 2 стовпчика без накиду. 1, 2. І в останню робимо 3 стовпчика без накиду. 1. І переходимо на іншу сторону. 2. 3. Будемо переходити на другу сторону. Розпочинаємо з 2 стовпчиків. Повторюємо без накиду. 1, 2. Далі 3 напівстовпчика з накидом. 1, 2, 3. І 18 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Далі 3 напівстовпчика з накидом. 1, 2, 3 і 3 стовпчика без накиду. 1, 2 і 3. Можна залишити ось таким маленьким, якщо вам подобаються маленькі листочки, можна один маленький, один великий зробити. Якщо подобаються більш маленькі, то робимо з'єднувальну петлю і відрізаємо ниточку. Ось так, з'єднувальна петля і відрізаємо. Якщо подобаються більш великі листочки, то будемо продовжувати в'язати. В цю ж саму петлю ми робимо з'єднувально напівстовпчик з накидом. І так будемо в'язати їх до кінця ряда, і в останній посерединці будемо пров'язувати 3. В'яжемо до кінця ряду самостійно, тільки ось цю середню, зустрічаємося, коли будемо пров'язувати середню. І так пров'язуємо 30-й напівстовпчик з накидом, і ось цей центральний нам потрібно зробити 3. 1, 2, 3. І продовжуємо по іншій стороні. 1. До кінця ряду потрібно зробити 30, зустрінемося в кінці рядочку. І так, ми пров'язали і по цій стороні 30, і все, нам залишилося зробити з'єднувальний стовпчик, повітряну петлю, відрізаємо. Готово. В'яжемо ще один такий, або якщо вам більше подобається такі вузенькі, один такий, то робимо, як я розповідала трішки раніше. Так, ми переходимо, як на мене, до найскладнішого етапу. Будемо з'єднувати. У нас є маленькі пелюсточки і великі. Спочатку ми беремо один великий і один маленький. Великий пелюсточок ми почнемо з'єднувати зеленим кольором, як буде у нас стовбур. І так, розпочинаємо. Вводимо гачок в останній наш стовпчик. Робимо повітряну петлю. І будемо з'єднувати з маленьким пелюсточком, стовпчиком без накиду. У нас є ось тут з'єднувальний. Так, і нам потрібен наступний, ось цей. Ось цей. Спочатку вводимо сюди ж гачок, потім в маленькому пелюсточці ось сюди. І через 2 протягуємо і робимо стовпчик без накиду. Маленький за великим. І так, продовжуємо. Далі вводимо гачок, ось цей, де був з'єднувальний, пропускаємо в наступний
беремо маленьку пелюсточок, маленький, і з'єднуємо їх разом. З'єднуємо ось так через цю, там, де був з'єднуваний стовпчик, разом стовпчик без накиду. Є. Далі беремо великий пелюсточок наш. Прикладаємо його і вводимо гачочок, де був з'єднувальний стовпчик. І з'єднуємо з маленьким пелюсточком ось тут з наступною петлею. Пров'язуємо через дві, робимо стовпчик з накидом. Є. Далі ось цю пропускаємо в цю, заводимо гачочок, беремо маленьку нашу пелюсточку, знову ось з'єднуємо їх разом з цією. Так. Через дві. Стовпчик без накида. Так, беремо останню велику нашу пелюсточку. Будемо приєднувати її. Спочатку там, де був з'єднувальний стовпчик. Тепер уважно нашу маленьку пелюсточку. Ось так. Робимо стовпчик з накидом. Угу. Не пройшло через дві. Так. Перший. Далі наступну. І з ось цим самим першим пелюсточком нашим будемо також з'єднувати. Ось він у нас, цей пелюсточок. Ось його кінчик. Але перш ніж їх з'єднати, нам потрібно ще вставити нашу серединку. Вставляємо нашу серединку. Так. З'єднуємо дві пелюсточки стовпчиком без накиду. Так як наша квіточка буде дивитися вниз, цей шарм буде вниз, поправляємо пелюсточки, дістаємо серединку, будемо також закріплювати. Ці всі зберемо, поправляємо і будемо зараз продовжувати далі в'язати зеленим кольором. Ось так поправили, поки ось так виглядає наш тюльпанчик. З'єднавши наші пелюсточки зеленим кольором, у нас вийшло 6 стовпчиків без накиду. Будемо тепер в'язати по колу і захватувати ось цей жовтий колір, щоб серединка ніде не ділася. Ось наш перший стовпчик без накида. Ми з'єднуємо разом із жовтим кольором серединки. В'яжемо перший,
Перекидаємо ось ці з пелюсточок, вони у нас заховаються. Далі в'яжемо другий стовпчик без накиду зеленим. Знову приєднаємося до жовтого. Третій стовпчик і приєднуємося до жовтого кольору. Так, не хвилюйтеся, далі ми вирівняємо наші пелюсточки. Наступний. Ще один разочок. Приєднаємося до жовтого. Так, щоб він у нас ніде не загубився. І протягнемо через жовтий також. Ця серединка у нас тепер не буде випадати. Пров'яжемо 2 кола самостійно по 6 стовпчиків без накиду. Пров'язали ще 2 рядочки самостійно зеленим кольором, і ось так от виходить у нас квіточка. Я затисла ось ці кінці дротом, і можна лишні відрізати, щоб було зручніше. Поправляємо наші пелюсточки, ось такий тюльпанчик у нас виходить. Продовжимо в'язати на потрібну вам довжину. Якщо ви хочете, щоб це був шарм так, як у мене, то в'яжемо подовше, ну, дивлячись, як ви будете його використовувати. Потім будемо приєднувати листочки. Я пров'язала, якщо рахувати від початку, 24 рядочки, і на такій відстані буду вв'язувати листочки. Так, беремо листочок. Я не люблю пришивати, тому ми будемо вв'язувати їх. Захвачуємо петельку з листочком і з нашим основним полотном і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі захватуємо там, де в нас саме наступне з'єднувальний стовпчик був. І також наступний стовпчик без накида на нашому стеблю. Так. Зараз, так, щоб вам видно було, наступний потрібно захватити. Ось так. І через 2 разом другий стовпчик без накиду є. І ще один разочок в наступний і наступний тут. Через 2 нам потрібно. Протягнули. Все, є третій стовпчик. Ось так на даному етапі виглядає наш тюльпанчик. Ось так. Далі в'яжемо ще до кінця рядочка 3 стовпчика без накиду нам залишилося. Пров'язуємо їх. 1, 2 і 3. Є, рядочок закінчився. Далі продовжуємо в'язати новий. Пров'язуємо
там, де в нас було з листочком, захвачуючи цей кінчик, 1, пускаємо вже його, 2, і 3 разом з листочком. І тепер будемо вв'язувати наш другий. Прикладаємо і повторюємо все те ж саме. Знову захвачуємо на листочку, 1 стовпчик на листочку, інший, а інший тут. Так, 1. Наступний. Так, ось тут погано видно ось цей. Захватили на листочку і на стеблі. І 3. Ось так виходить у нас на даному етапі наш тюльпанчик. Якщо вам здається недостатньо, можете ще захватити. Так, відрізаємо зайві хвостики, щоб не заважали. Це ще можемо пров'язати. І захватимо ще на інше коло підемо. І так. Далі в'яжемо по колу, як і в'язали ось тут. В'яжемо по колу до необхідної нам довжини. Якщо хочете, щоб він зав'язувався і був подовше, в 2 оберти, то, відповідно, потрібно буде в'язати його достатньо довгим. Продовжуємо в'язати. Я пров'язала, в рядочках не рахувала, 32-33 см, відраховуючи від листочків. Я хочу, щоб був подовший такий кінчик. І тепер буду переходити на цибулинку. Зелений колір нам вже не знадобиться, ми відрізаємо. І для цибулинки я буду брати спочатку ось такий світленький колір. Набираємо, але не до кінця пров'язуємо. Ось так. І приєднуємо наш світленький колір. Є. Пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду ось цим світленьким кольором. Я захвачую кінчики, щоб вони потім не витягнулися. Три.
4, 5 і останній 6. Є. Можна трошки відрізати, щоб не заважало. Наступний рядочок робимо прибавку і 2 стовпчики без накиду. Прибавка. 1 і другий. І повторюємо ще раз. Прибавка. І ще 2 стовпчики до кінця рядочка залишається. Є, закінчили наш рядочок, у нас вийшло 8 стовпчиків без накида. Наступний рядочок робимо 2 стовпчики без накиду. І 2 прибавки. І повторюємо. Перша. Друга прибавка. Знову 2 стовпчики без накиду. 1, 2 і 2 прибавки. Пров'язали. Тепер у нас 12 стовпчиків без накиду. Наступний рядочок, 1 стовпчик, прибавка, повторюємо 6 разів. І останній робимо 6 і прибавка. Останню прибавку ми не дов'язуємо до кінця, так як нам потрібно змінити колір ниточки. В цибулинки від тюльпанчика така коричневого кольору я обрала. Такий коричневий у нас буде. І приєднуємо цей коричневий колір.
Не дов'язали до кінця. Трішки затягуємо і пров'язуємо перший стовпчик коричневим. Відрізаємо, нам не потрібно уже цей колір, не потрібний. Далі продовжуємо в'язати коричневим. Нам потрібно 2 стовпчик прибавка до кінця ряду. Один уже є, 2, другий. Прибавка. Четверта. І останній раз, 2 і прибавка. В прибавці ми робимо 1 стовпчик і другий. Це правильно. А наступний починаємо рядочок, 2 прибавки зробили, поправляємо наступний рядочок, починаємо зі з'єднувального стовпчика. Ми робимо з'єднувальний стовпчик. І далі пров'язуємо 23 стовпчика без накиду до кінця ряду. Дов'язали. Наступний рядочок нам треба пров'язати 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо його самостійно. Пров'язали 24 стовпчики без накиду і самостійно і робимо ще раз 24 стовпчика без накиду. Давайте помітимо, щоб не рахувати. Пров'язали. Наступний рядочок у нас вже почнеться з рядочок з убавками. Робимо 2 стовпчики, убавка і так повторюємо до кінця ряду. Два стовпчики пров'язуємо, робимо убавку. Повторюємо до кінця ряду. Два стовпчики убавку.
Пров'язали. Тепер у нас по колу 18 стовпчиків без накида. Наступний рядочок у нас один стовпчик без накида і убавка. І так повторюємо. Один стовпчик. Відмітили його. Робимо убавку. Знов стовпчик. І знов убавка. Продовжуємо самостійно так до кінця ряду. Закінчили цей рядочок, тепер нам потрібно наповнити нашу цибулину. Наповнити наповнювачем. Наповнюємо нашу цибулинку. Наступний рядочок у нас буде складатися з самих убавок. Нам потрібно буде зробити 6 убавок. Це перша. І робимо їх до кінця рядочку. Робимо убавочки самостійно. Ми зробили 6 наших убавочок. Відрізаємо ниточку. Витягуємо. Тепер ми скористаємося голочкою для того, щоб затягнути наш ось цей отвір. Або за допомогою голочки, або за допомогою гачка, кому як зручно. Можна це робити і за допомогою гачка. За одну сторону петельки 6 разів треба підхватити. Один раз підхватили, другий, ось так, третій, четвертий, п'ятий і залишилось останній разочок. П'ятий і ось шостий. Протягнули через ці петлі і затягуємо все. Отвір у нас сховався, закріпляємо ниточку і будемо ховати її всередину в холофайбер. Ось так виглядає наша цибулинка. Нам залишилося зробити корінці. Для корінців можна роздвоїти ниточку світлого кольору і нарізати ось такою довжиною приблизно 7-10 см. А можна не роздвоювати і потім це зробити. Нарізати ось такі шматочки і будемо їх приєднувати. Нарізаємо. Наші нарізані шматочки ниточок ми складаємо навпіл і будемо приєднувати знизу в рандомному порядку. Ось так протягнули. І потягнули. Таким чином ми будемо найпростішим способом приєднувати корінці. Продовжуємо приєднувати. Далі приєднуємо самостійно. Ось стільки корінців
я приєднала, трошки підрізала довжину, мені задовгі здалися вони. І тепер насолоджуємося нашим результатом. Якщо сподобалося вам відео, сподобався тюльпанчик, то підтримайте мене підпискою або бодай вподобайкою. Всім дякую за перегляди. В'яжіть разом зі мною.